Всім привіт, презентую вам лот «Нова поставка товару». Рукавиці чоловічі та жіночі. Є різних видів та різних забарвлень. Розмір від М до XL. Матеріал 100% поліестер. В лоті 40 пар. Вартість лоту 5600 гривень. Ціна однієї пари 140 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.